unsere geehrte Kundin. Herzliche Glückwünsche zum Weihnachten und neues Jahr. אנחנו מאחלים לכם אהבה. הרבה אושר והצלחה. בריאות טובה ופרנסה. Новий рок принесе годні ласки, мир, а пожелання до вашого дому. Щасливі гості в новий рок! Кричун, пірічіт, шеламон, ай! Люди друзі, Київ Драйв Стар вітає вас новим роком та любим Христовим та хоче побажати вам у цьому році щастя, здоров'я, натхнення, доброго. Нехай щастить! Щоб вам щастя квітло вітком калиновим, щоб над домом вашим слава панувала, а під мирним дахом любов розквітала. З Новим роком!